Ну, у 2016 році ми об'єднали 4 сільські ради, 5 населених пунктів, площадю 40 тисяч гектар майже. Це віддалені села Чаплинського району, які знаходяться всі на берегу Сиваша. Фактично за цей період, коли проходили розпайовки, багато сільхозпідприємств були зруйновані, основна маса будівель також зруйнована. Інфраструктура була в дуже незадовільному стані, також школи, відділ освіти передав практично в аварійному стані, освітлення не було фактично повністю. На сьогоднішній день центральні вулиці, основні дороги, всі установи комунальних закладів території освітлені. За грантові кошти у нас були встановлені ігрові майданчики, це в Григорівці і в Строгановці, за місцевий бюджет в Павловці і в Іванівці. Також зараз один з грантових проєктів, який виграли, це в нас вже є своя сцена. І вона вже, ми пробували вже на 3 фестивалях в цьому році. Найбільше коштів за період об'єднання ми фактично вклали в заклади освіти. Це відновлення покрівель, відновлення системи опалення, придбання шкільних автобусів, будівництво 2 майданчиків для футболу. Ну, у нас на території також реалізований інвестиційний проєкт, це будівництво Сівашської ВЕС второї черги. Будівництво попало під час карантину, і багато мешканців нашої громади всієї України тут знайшли можливість зарабатувати хороші кошти. Це були дуже достойні зарплати, залучалися різні фахівці, різні фірми, різні компанії. У нас тут дуже багато було іноземних компаній, які будували на території. Для нашого бюджету це дало більше 8 мільйонів коштів, додаткових коштів. Для нас в цьому році ми закінчили проєктування цієї дороги, пройшли вже експертизи, пройшли тендерні процедури. Зараз вже виділені кошти, проводиться ремонт моста на цій дорогі аварійного, який був проблемний. І зараз перший кілометр дороги вже закладено на даний час. Туризм ми розпочали розвивати на території тільки Григорівки. Це пройшло вже 15 років, як ми розпочали цим займатися. І Івановка зараз стала такою, мабуть, найбільшою локацією в Чаплинському районі бувшому. В тому місяці, наскільки я пам'ятаю, більше 20 тисяч туристів відвідали. І також у нас зародився новий проєкт, це «Здиваш-Сиваш», який фактично теж об'єднує ряд там підприємців, ініціаторів. Ну, в туристичний маршрут входять майже всі об'єкти, які представлені на території Присивашча, мається на увазі туристичного спрямування. Тобто, починаючи від музею, який безпосередньо представлений біля сільської ради в селі Григорівка, ну і закінчується там джерелами, які саме виливні джерела є в нас на території Присивашча. Безумовно, костел, який територіально знаходиться на території села Григорівка. В квітні ми з'явилася ідея створення проєкту «Здиваш-Сиваш», який ми назвали. І 20 травня ми вже на туристичному форумі, який проходив в місті Нова Каховка, ми вже презентували наш проєкт. Також в нас представлена виставка картин. Також ми показуємо нашим туристам, які приїздять до нас, картини, які були залишені нам художниками після пленеру за участі художників з проєкту «Світочима художників». У нас є глобальні плани створити дуже класний пляж до початку наступного сезону, який ми назвемо «Здиваш пляж». І він буде, в принципі, десь на цій території, де ми зараз з вами знаходимося. Український Баден-Баден,
Есть люди приезжают и исцеляются. В Германии это Баден-Баден, у нас это называется Озеро Надежды. Она же признана, эта грязь лечебная, она сертифицирована Украиной, то есть получены все документы, спецдозволы. Сначала был спецдозвол на 3 года, потом на 20 лет. Даже сакские грязи не были лечебными, потому что дальше в Ивановке, Строгановке нету грязи, только здесь, в этом месте она лежит. Суставы больные, ну, очень помогает, очень. Третий год подряд сюда ездим. В том году вода была здесь намного плотнее. У меня разрыв связок на ноге был. Вот 2 года подряд съездил уже. Внимание. Я сам не верил в это. Ідея збудувати невеличкий екоготель, маленький формат для туристів. Всі матеріали, які використовувалися в будівництві, екологічно чисті, натуральні. Всередині номерів натуральна вагонка дерев'яна, покрита натуральним лаком, що ну, його навіть і не видно. Він не пахне, він без запаху. Керівництво нашої громади на даний час дає можливість туристичному бізнесу розвиватися, щоб люди могли добудуватися, зробити умови належні для прийому своїх відпочинків. В найближчому часі, помимо того, що от я доробив уже ремонти, всьому інше, я планую зробити 2 басейни для своїх відпочиваючих, один з цілющою ропою, другий просто басейн для омивання води. Також я проходжу на даний час курси масажу лікувального і буду дипломованим спеціалістом з цього і буду прям практикувати у себе вдома на садибі цей лікувальний масаж з нашими цілющими лемурійськими грязями. Насправді ми теж із достатньо невеликого ОТГ і побачили тут саме перспективу розвитку в плані природних ресурсів. Дуже великий туристичний потік, який з кожним роком тільки збільшується. І ми бачимо тут величезні перспективи. Туризм постійно розвивається, економіка села процвітає. Насправді, якщо поїздити по сусіднім селам, глянути, як живуть інші села, ця громада відрізняється кардинально.